суддів. Наприклад, суспільство розподілене. Вони з одного боку вимагають щось від чиновників або від суддів, або від представників влади. З іншого, інша частина суспільства каже, ну що від них можна чекати, навіть виправдовують у нас вже в суспільстві, наскільки сприйняття корупції таке гарне. І є виправдовування, що як людина може годувати сім'ю, якщо в неї дохід, наприклад, 6 тисяч гривень. То наразі цей закон передбачає, що судді будуть отримувати першої інстанції приблизно від 50-70 тисяч гривень, судді Верховного суду там до 300 тисяч гривень. Тобто це вже заробітна плата, за яку можна з людини щось вимагати. Це перше. Друге, надзвичайно важливим і те, що ми маємо відчути найраніше, це система виконання судових рішень. Зараз змінюється система виконання судових рішень, вводиться інститут приватних виконавців. Для чого? Начебто раніше все було зрозуміло, державні виконавці, судові рішення не виконуються місяцями або навіть роками, тому що немає зацікавленості, потрібно йти до виконавця, якимсь чином його заохочувати, залежно від регіону або складності справ, це заохочення може бути якимсь смішним або навіть сягати десятків тисяч доларів. Наразі приватні виконавці мають скласти конкуренцію, природню конкуренцію державним виконавцям і працювати ефективніше, тому що вони зацікавлені в прозорому виконанні судового рішення і зароблянні собі вже з виконання цього судового рішення коштів на своє існування. Тобто відкрита система, яка буде конкурентною і підвищить ефективність, я дуже сподіваюся, що вона підвищить ефективність виконання судових рішень. Це те, що ми всі почуємо. Те, що вже ми трішечки сказали, це залучення громадськості до громадської ради доброчесності, в яку входять представники громадськості в тому числі і можуть розглядати. І, на жаль, в законі прописано, що ВККС використовує виключно інформативно. На жаль, не містить обов'язкового характеру. Будемо сподіватися, що до цього закону будуть ще вноситися зміни і, можливо, під тиском громадськості буде почуто, що потрібно якось інакше це все робити і дослухатися до громадськості більше. Те, що теж вже ми трошечки сказали, але теж я вважаю надзвичайно важливим, те, що Верховний суд можуть зайти зовнішні кандидати, які ніколи не працювали в суддівській системі і можуть задавати саме той імпульс доброчесній роботі всіх суддів загалом. Тому що не може бути, щоб в одній організації частина людей працювала чесно, частина нечесно. Це буде одразу ж видно по прийняттю подібних судібних рішень, але з різними результативними частинами. Тому давайте почекаємо, як це все буде проходити. Я дуже сподіваюся на активність ваших слухачів і всієї громади цілком, тому що від цього залежить дуже багато в нашому житті. Нас є знову додзвонювач. Говоріть, будь ласка. Алло. Говоріть, ви в ефірі. Шановний додзвонювач, якщо ви нас чуєте, ви в прямому ефірі. Давайте, говоріть. Хочу сказати, що реформа суддів нам нічого не дасть, а що буде проводитися суддівська реформа. Тому що далі. Суддів потрібно перевіряти не на знання законів, бо вони закони перекрутять, як скочуть. А треба перевіряти їх тільки по їхніх рішеннях, чи вони відповідають законам і Конституції. Ви так не вважаєте? Перше, суддів зараз на конкурсі, який буде проводитися до Верховного суду на заміщення вакантних посад, будуть перевіряти не виключно на знання законодавства. Я дійсно погоджуюся з слухачем, що в нашій законодавчій системі кожен суддя, який є професіоналом, може аргументувати будь-яке судове рішення, наскільки у нас складна, запутана судова система. Тобто можна аргументувати в межах чинного законодавства фактично будь-яке рішення. Крім перевірки знання законодавства кандидатами на заняття вакантних посад суддів, буде перевірятися декларація їх доходів, доброчесність. Ну, тут багато пунктів, не просто знання. Багато пунктів, не тільки знання законодавства. Як перевірити, уявіть собі, ви не уявляєте просто кількість рішень, які приймаються судами. Тобто нам потрібно тоді створювати, якщо виконати пропозицію
слухача, нам потрібно створити ще одну паралельну систему судів, яка буде перевіряти правильність винесення рішень. Тобто, наскільки це затратно і чи буде воно відповідати чи ні, ну, дуже-дуже сумнівно. Мало того, реформа починається з Верховного суду. Верховний суд розглядає особливі категорії справ по подібним прецедентам фактично. Тобто він систематизує знання. І в практиці, якщо відбудеться адекватна, якісна заміна суддівського складу Верховного суду, то не буде можливостей до прийняття різних рішень за однією тією ж категорією справ. Тобто, давайте почекаємо, давайте будемо хоч трішечки оптимістами. Я впевнений, що у нас багато що говорить про те, що ми маємо бути песимістами, ні в що не вірити і все таке інше. Але до цього, до 2 червня, фактично ніяких кроків на зустріч судовій реформі не робилося більш-менш реально. Так взагалі 2 роки обіцяли, да, от з моменту там... Ви знаєте, коли після революції зібралася наша рада з питань судової реформи, один з її учасників сказав, каже, я дуже поважна людина, якщо захоче, колись сам скаже у вас прошу, в ефірі. Так, без проблем. І він сказав таку річ, що я був учасником рад з питань судової реформи з 91-го року, з моменту того, як Україна здобула незалежність. І ми працюємо. І він сказав дуже гарні слова. Я дуже сподіваюся, що хоч чимсь наша робота зараз закінчиться. Я вже бачу, що робота має результати. Я дуже хочу бачити, що цих результатів буде більше. Зараз ми працюємо, наприклад, над законом про нову раду, Вищу раду юстиції. Це дуже важливо. Вища рада правосуддя. Зараз дуже багато зауважень. Ми напрацьовуємо, працюємо, незважаючи на те, що канікули. Побачимо. Тобто всі зацікавлені працюють, ну, можливо, потрібно менше критикувати, а більше допомагати. Нас знову є додзвонювач, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. А, поки що немає, готується дзвіночок, я перепрошую, я думала, так активно почали телефонувати, ще маємо до невеличкої перерви пару хвилиночок, і думала, що ви якраз у нас долучитеся. Так, але у нас є інша історія. Верховний суд готує подання до Конституційного суду щодо деяких норм закону про судоустрій і статус суддів і внесе його після набрання чинності цього закону. 1 липня вже з'явилася ця інформація. Про це заявив якраз 1 липня голова Верховного суду Ярослав Романюк. Дійсно підтверджують, що будуть подавати і готується конституційне подання. Так, він нагадав, що предметом ревізії щодо відповідності основному закону може бути тільки чинний закон, а цей ще не набув чинності. Крім того, голова Верховного суду пояснив, що давати оцінку відповідності закону Конституції треба після набуття чинності змін до Конституції в частині правосуддя, яким пов'язаний даний закон. Романюк зауважив, що Конституційний суд Верховного суду не змінився згідно прийнятим змінам до Конституції. Разом з тим він припустив, що законодавець може виправити таке опущення і змінити в законі про судоустрій і статус суддів і при заміні терміну ліквідація на організацію. Ну, в принципі, то це така, буквально, це ж не є спростування всього закону. Абсолютно це очікувана, да, ситуація. Очікувана, да. Уявіть собі, що більшість суддів Верховного суду зараз стоять перед загрозою фактично звільнення. Ну, звичайно, що вони будуть боротися всіма можливими і неможливими способами. Колись Дмитро Шимків сказав, що саме ризиковане в судовій реформі – це те, що як тільки ми почнемо змінювати суддів, вони починають подавати позови про відновлення себе на роботі один одному і приймати рішення ім'ям України. Тобто такі ризики теж є. І потрібно їх, ну, очікувати. Враховувати було, да? Наприклад, те, що під тиском, знову ж таки, суддів, там спромоглися судді, ну, нинішні, очевидно, добитися, щоб там було не пенсія, а довічне утримання суддів на 90% розміру відповідного посадового окладу, з якого вони пішли фактично на пенсію. Тобто, що судді, які зараз попадуть під звільнення, вони будуть отримувати 90% окладу вже нового. Вже нового. А я нагадую, що це законом збільшено посадовий оклад суддів Верховного суду з 13 до 75 мінімальних заробітних плат з 1 січня 2017 року. І, тобто ті, хто будуть йти на пенсію, да, там вже після, то вони будуть отримувати відповідно до цієї суми. Звичайно.
Гарна пенсія. Хороша пенсія. Ні, ну це навіть не смішно десь, тому що розуміючи, ну насправді те, що відбувається у людей, то насправді не дуже це приємно, якщо чесно. Навіть я ж кажу, не смішно. Так, ну тобто, тому Верховний суд пішов на цей крок, судячи з усього, правда? Пішов, і він буде відстоювати свої права всіма можливими і неможливими способами. Це варто було очікувати. А є варіант, що дійсно буде змінено оце слово «ліквідація на організацію»? Чи, в принципі, не досягнуть того, про що на сьогоднішній день вже озвучили? Навряд. Дуже багато змін передбачається по структурі. Це не буде фактична реорганізація, це повна ліквідація. Все-таки ліквідація. Це все-таки навіть... ліквідація. Тут ну, дуже складно. Звичайно, є заангажовані політичні судові рішення, які mm-hmm. можна очікувати. Але тоді вже буде питання до того, як громадськість це сприйме. Ми знаємо, що буває, коли, наприклад, забороняють збиратися більше, ніж по 5 осіб, не ходити в касках. Ну. Тому я дуже сподіваюся на те, що у тих, хто зараз при владі, їх вистачить розуму на те, щоб не приймати такі рішення. Угу. 5 липня також, ну, трошки раніше було, але просто, щоб ви теж почули, під час засідання Верховної Ради ухвалила постанову про звільнення Петра Стецюка та Олександра Пасенюка з посад суддів Конституційного суду України. А відповідне рішення щодо Петра Стецюка підтримала 241 народний депутат. Голова Верховної Ради України тоді Андрій Парубій нагадав, що Петро Стецюк, його було призначено на посаду судді Конституційного суду України у 2006-му. Відповідно до чинного законодавства, суддя Конституційного суду України призначається терміном 9 років, без права бути призначеним повторно. Спікер Верховної Ради також додав, що суддя подав заяву на звільнення сам фактично. Розумів, що це станеться, і така історія. І 230 голосів було віддано за те, щоб з посади було звільнено суддю Конституційного суду України Олександра Пасенюка, який теж написав, в принципі, заяву на звільнення. Ще в липні 2014-та він досягнув граничного віку перебування на посаді 65 років. Хочу у вас, щоб зараз закон не дивитися, а Володимира, хочу... А судді Конституційного суду, так, теж на конкурсній основі? Ні. Тільки Верховний. Це зараз, все. Зараз Окей, мова все. Йде я ж тому тільки... питаю, щоб Конституційний було так все, все. Лишилося, нічого. Що там не змінилося? Тобто там зміна, ні. Це тільки стосується. Там це дуже консервативна структура. Та я ж, ну зрозуміло, там взагалі, слухати, людина з 2014 року, ще, вибачте, 2 роки пробула на посаді, хоча вже не мала, в принципі, права. Правда, вибачайте, бачите, вже, ну, це дійсно так. Ну, ось така історія. Ми йдемо на перерву, так, я так розумію, і продовжимо одразу. Зараз же йдемо на перерву, чи ще ні? Ще не йдемо на перерву. Так, тобто ви говорите рік, да? Але за рік має ще бути прийнято закон про Вищу раду юстиції. Про Вищу раду правосуддя. Обов'язково, це найближчим звичайно, часом. Найближчим які ще часом? Законодавчі? Я думаю, що в вересні тільки депутати встигну, да? Відпочиваються. Та сказали, що ж ніби завтра будуть голосувати за те, щоб продовжити роботу. Ну, але таки. Закон ще не подали. Ну, я розумію, що ще тому, поки пройде читання. Ще да? І що, які ще закони? Чи тільки про Вищу раду юстиції? Поки що про Вищу раду правосуддя. Ну, тепер називається так Вища так, рада правосуддя. Ще звикли в Рю, да? Далі будуть зміни до закону про адвокатуру. Це і адвокатська монополія. Те, що те ще не визначено до кінця. Зміни нові до закону про прокуратуру будуть, ну, розробляються. Можливо, навіть про судоустрій вже будуть напрацьовані зміни, тому що є положення, які ну, хотілося б трошечки. Це і вплив громадськості, і все хотілося б іншим чином прописати. А як вплив громадськості? Що мається? Ну, як може бути впливати громадськість, окрім там засобів масової інформації і все? Це, ну, по цьому закону тут тільки інформативно може громадськість впливати. Але в разі, якби громадська рада доброчесності могла, наприклад, блокувати призначення певних суддів, там можуть бути якісь запобіжники. Наприклад, 90% громадської ради доброчесності проголосували за блокування рішення. Це дуже складно, ну, зібрати таку кількість. Це ну, приблизно так, як в Верховній Раді 410 депутатів, умовно кажучи. Тоді був би більш ефективний механізм. Тоді і судді, ну, якось би, більш за свою честь... Все-таки якось думали ну, да. Більше. Кілька хвилин перерви, повертаємося. Буквально зовсім швидко. Не перемикайте навіть.